з'явилося повідомлення про те, що на Запоріжжі був ліквідований, загинув російський генерал-майор. Ось його фотографія. Це начальник штабу 35-ї армії Російської Федерації, генерал-майор Сергій Гарячов, високопоставлений російський офіцер, перший генерал за вже доволі таки тривалий час, 20-й, між іншим, у ході цієї так званої спеціальної воєнної операції. Сергій, наскільки це може бути суттєвою втратою? Чи в них ці, ну, генерали, знаєте, як ці партянки вони міняють? Так, справді, тут я і з одного боку погоджуюсь, тому що, ну, не зміниться нічого в російській військовій машині. Тобто вона є такою собі, таким величезним інерційним монстром, і одним генералом більше, одним менше. Тобто я думаю, що особливо ролі не зіграє. Але питання в тому, як він загинув. А загинув він від удару якраз ракетою, то можливо Storm Shadow, і удару по командному пункту. Тобто разом з ним загинуло іще, ну, досить такий пристойний офіцерський склад. І, звичайно ж, разом з, ну, фактично з цими офіцерами і цей пункт керування, звідки відбувалася, власне кажучи, координація роботи якраз по півдню, по південному напрямку. Тому на сьогодні ми ще побачимо розбалансування певне в рядах якраз принаймні одного з угруповань російських окупаційних військ. Ну, а те, що сама постать цього генерала є цікавою, тому що він, до речі, командував якраз контингентом в Придністров'ї, знав там ситуацію, потім і на Далекому Сході побував, ну, це для нас вже менш цікаво. І ось наразі знайшов, якраз виріс він, здобув своє генеральське звання завдяки його, ну, як вважає російське керівництво, успішним операціям якраз на території України, якраз в цій військовій операції. І от нарешті дістав він своє і закінчення. Тому я думаю, що от саме такі удари високоточною далекобійною зброєю — це якраз те, що нам потрібно. Ось це конкретно був удар, завданий по центру прийняття рішення, і наразі одним таким центром в Росії стало менше. А тепер, якщо говорити про, повертаючись до запорізького напрямку, якраз цей удар було завдано на Запоріжжі, те, про що я говорив. Так ось, з запорізького напрямку звернувся до українців, зокрема, і я вже згадував його, головний майстер-сержант 47-ї бригади Валерій Маркус. В такому відео, доволі емоційному, він сказав, що, шановні, не тягніть, будь ласка, російської дези в наші ефіри і собі в голови про величезні втрати Збройних сил України. Він конкретні приклади навів. Сказав, що, мовляв, коли російська пропаганда писала, що бригада 47-ма розбита, 350 людей втрат, він каже, по факту було лише 5 втрат. Хоча лише, це звучить надто мало сказати лише, так? Насправді 5 наших українських бійців — це теж величезна втрата для кожного із нас, для їхніх сімей і для України. Але Маркус каже, що не тягніть ось цього лайна в український ефір і просто дайте працювати Збройним силам, не заважайте працювати Збройним силам України. Проте в контексті цього звернення іншу тезу дуже цікаво сказав Маркус. Він каже, росіяни насправді зазнають набагато більших втрат в обороні, аніж ми в атаці. Ну, це не якось нелогічно в контексті того, що ми знаємо про наступальні операції, що сторона, котра наступає, вона завжди несе більші втрати. А тут, ну, якщо не більші, ну, то принаймні з верифікованих джерел незалежних, як то Орікс показує у техніці, ці втрати є рівними. Не знаю, неможливо порахувати там зараз щодо особового складу. Маркус говорить, що ці втрати в окупантів більші. Утім, як так може бути, Сергій? Так, дійсно, ось це в цьому і полягає добре спланована операція. І, до речі, коли ми говоримо про те, що, мовляв, як шкода знищеної західної техніки, але, ну, послухайте, давайте поглянемо на це під іншим кутом. Ця техніка врятувала життя нашого особового складу. Це означає, що наш боєць, він вилікується і знову стане до лав і вже матиме той неоціненний бойовий досвід. А зараз ми отримуємо нову техніку, відремонтуємо стару, і знову ж таки вже ті самі бійці
які вишколені за по тих самих натівських програмах, які мають західну техніку, вони знову будуть завдавати втрати ворогу. І от якраз в цьому полягає клас самої, по-перше, планування операції, а по-друге, саме західної техніки і ось цієї російської. Коли знищення дійсно відбувається, артилерія більш далекобійна, тобто в контрбатарейній боротьбі наша артилерія завжди перемагає, знову броня краще, тобто навіть і міни, і влучання, і від осколків захищає краще все ж таки ця броня, яку мають сьогодні сили оборони. І нехай десь залишились там тих кілька танків, кілька бойових машин піхоти, там іншої броньової техніки, але найголовніше, що наші втрати в людях, вони є досить прийнятними, і їх не навіть не порівняти з втратами росіян. Тобто так, тут дійсно, що і наші навіть західні партнери, вони добре відгукуються і самі кажуть, що що дійсно українці показують високий клас. Тобто за такого насичення фронту, за такої от високої інтенсивності ведення бойових дій, в принципі, і найголовніше, що вони самі ж визнають, що без підтримки авіації, тобто вони кажуть, що тут прямо говорять, що ми не уявляємо, як такі операції проводити без авіації. Тобто ви їх проводите. Це є високий клас, висока майстерність. Тому так українців чергове дивують. І от сьогодні ми ще не бачимо цього, тому що у нас сформовані завищені очікування. Ми хочемо, щоб ми вже опинилися на узбережжі Азовського моря. Але насправді, якщо подивитися загалом на картинку, подивитися на цих 5 напрямків, які лише вже озвучені, і розуміти, що наступ здійснюється там синхронно, і ми синхронно просто продавлюємо росіян, не даємо їм сконцентрувати свої сили на жодному з них, і вони навіть не можуть ще вгадати, а де ж буде ось цей український наступ, де ми будемо проломлювати фронт. Тобто це є такий великий оркестр від Херсона аж до Куп'янська, і я думаю, що це наймасштабніша операція, до речі, яку ще навіть не проводила жодна натівська армія. Тому от в такому контексті, якщо ми поглянемо на оцей задум, і тут з такою операцією, початки якої ми сьогодні бачимо, не зрівняється ані Харківська, ані Херсонська операція за своїм от саме масштабом задуму. До речі, про армію НАТО. Єнс Столтенберг, генсек НАТО, позитивно оцінив перші дні наступу Збройних сил України. Це навздогін до тих ваших слів, про які ви сказали, про те, що нам дадуть нову техніку. Це вже відбулося. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет допомоги більше як 300 мільйонів доларів у ньому, до якого увійшли додатково БМП «Бредлі» та «Страйкер». І також зацитую Ентоні Блінкена, держсекретаря США, який напередодні у понеділок на прес-конференції сказав ось що. Сполучені Штати Америки впевнені в успішності контрнаступу України, який, як вони вважають, посилить позиції Києва на будь-яких майбутніх переговорах щодо завершення війни із Росією.